де квітнуть троянди любові до людей, дітей, до улюбленої справи. Там народжується успіх, приходить визнання, людська шана і вдячність. Саме шаною і любов'ю наповнена професійна атмосфера навколо Оксани Любомирівни Максименко, методиста дошкільного навчального закладу номер 8. Роками наполегливої праці Оксана Любомирівна здобула визнання колег. І не лише у своєму садочку. У районі її знають як одного із найкращих методистів дошкільної освітньої ланки. Чудового організатора, педагога і вихователя від Бога. Величезна частка саме її праці – вкладена у здобутки, що склали славу і престиж дошкільного навчального закладу «Казка». Бо завдяки вмілому методичному керівництву, злагодженій роботі колективу, в якому Оксана Любомирівна завжди генерує нові ідеї, цікаві форми і методи роботи, садочок став не лише місцем перебування дітей, а країною мрій, радощів, сміху, щоденних відкриттів та здобутків для малечі. У час золотого падолисту, коли жовтень чаклує над нашою землею, Оксана Любомирівна відзначила свій ювілей. Золотий і сонячний, як і цей час. Він став святом і для колективу, який створив справжню казку, аби вшанувати свою улюблену, креативну, життєрадісну, завжди усміхнену і надзвичайно людяну методистку. Дорога Оксана Любомирівна, хай світло вашої зорі горить все яскравіше, бажає колектив дошкільного навчального закладу номер 8. Хай доля сонячна всміхається щодень. Хай огортають теплом крила ангела-хоронителя. Нехай життя наповниться вдячністю і шаною ваших вихованців. Нехай золото осені перевтілиться для вас у справжні скарби любові, віри і надії. В сім'ї нехай панують злагода, добро, достаток, а в душі гармонія. Цього вам сьогодні щиросердечно бажає колектив дошкільного навчального закладу номер 8. Який дарує вам казкову пісню. Шепоче мені, знову кличе в далеку дорогу, де промінчик бринить вдалині і вгамовує спрагу і втому. Я лечу й омрія на мить, наче сонце мене зігріває, наді мною промінчик бринить, наче радісну пісню співає. Наша доля, наче вільний пах, поринає у шалений світ і летить собі, немов лелега, та й зриває явно небий цвіт. Наша доля, наче вільний птах, поринає у шалену мить і завжди вона мені дарує світ кохання, яблуневий цвіт. Забуваю проблеми життя, розгортаючи стомлені крила, я лечу і лечу в майбуття, повертаючи долі вітрила. Я лечу і омрія на мить, зігріває дедалі сильніше, наді мною промінчик бринить, пригадалося щось наймиліше. Наша доля, наче вільний птах, поринає у шалений світ і летить собі, немов лелега, та й зриває яблуневий цвіт. Наша доля, наче вільний птах, поринає у шалену мить і завжди вона мені дарує світ кохання, яблуневий цвіт.
собі немов лелека, та й зриває яблуневий цвіт. Наша доля, наче вільний птах, поринає у шалену мить, і завжди вона мені дарує цвіт кохання, яблуневий цвіт. Наша доля, наче вільний птах, поринає у шалений світ, і летить собі немов лелека, та й зриває яблуневий цвіт. Наша доля, наче вільний птах, поринає у шалену мить, і завжди вона мені дарує світ кохання, яблуневий світ. Наша доля, наче вільний птах, поринає у шалену мить.